morning. Доброго ранку. It's a pleasure to be here with you today. Це благословення бути сьогодні на цьому зібранні. When I was a young man of 27 years old. Коли я був молодим чоловіком, мені було 27 років. In 1985. В 1985 році. The Lord gave me a vision of coming to this place. Бог дав мені бачення того, що я опинюсь тут, буду на цьому місці. And he has recently told me it's time. І він мені нещодавно вказав на час, коли це станеться. I've left my family in Mexico. І я залишив свою сім'ю в Мексиці. To obey. Ну, щоб бути, щоб залишити їх. Yeah. That's what we all must do. We all have to obey God, don't we? І ми завжди маємо підкорятися і Богу, і тому, що він хоче від нас. Amen. І він робить завжди те, що обіцяє. Амінь. What happened was in 2009. І що ж відбулося в 2009 році? At 3 o'clock in the morning I was praying. О 3 годині ранку я молився. And the Lord interrupted my prayer. І Бог зупинив мою молитву. And he told me this. І він сказав мені таку річ. He said the time of the Gentiles is coming to an end. І він сказав, вказав на час, коли everybody other than the Jews. We are all Gentiles if we're not Jews in God's eyes. Він вказав, що, ну, все, все рано чи пізно прийде до кінця. Romans 11:25. У Римлян 11:25. It says that blindness in part has happened to the Jews until the fullness of the Gentiles come in. Enter the kingdom. 11:25, yes. Yes. Okay. So, бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї темниці, щоб не були ви високі думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлу почесті, аж поки не війде повне число поган. So the reason I bring that up is Matthew chapter 10. Причиною мого служіння це verse 27. Вірш 27. Jesus said what you hear in the ear preach from the rooftops. І це заповідь їм від мене, коли відійму гріхи їхні. So everywhere I go, that's part of what I share. І куди б я не йшов, це те, що супроводжує мене постійно, що я маю нести звістку про Христа. My name is David Evett. І мене звати Девід. I'm originally from near Chicago, Illinois, in the US. І я народився в Чикаго. But I've lived in Mexico for the last 12 years. We have a ministry there. І в Мексиці я останні 12 років і несу служіння там. We also have a ministry in Uganda. І також ми маємо служіння, ведемо служіння в Уганді. Where we train pastors. Де ми виховуємо, тобто навчаємо бути пасторами. This book. І ці, ну, вчимо вчення Біблії. We teach the word of God to pastors. І ми вчимо їх Слову Божому і пасторів. And we also have an orphanage there. І також ми там маємо притулок. We take care of, we have 48 orphans right now. І зараз там знаходиться 49 дітей, і про яких ми піклуємося. We built them a school. Ми побудували їм школу. And we feed them, clothe them, take care of them, love them. Ми їх годуємо, одягаємо, вчимо їх, розповідаємо про Бога. Teach them the word of God also. Вчимо, да, розповідаємо про Бога. So that's what we've been doing. І ось що це ми там робимо. And now I'm here. І ось зараз я тут. And like Abraham. І як Авраам. I don't really know why. Я насправді не розумію чому. I only know that he told me to come. Ну, чому я прийшов саме сюди і не є на цьому місці? So here I am. Але ось я тут. Waiting for further instruction. В очікуванні майбутніх інструкцій, що мені далі робити від Бога? But it's important that we obey God. Як важливо підкорятися Богу? I'm not sure, you know, exactly what the purpose, what plan he has here. Ми насправді не завжди розуміємо, що насправді ми маємо робити або що робити. I have planted churches in the past, started churches. Started planted churches.
this churches. Я почав, да, розбудовувати, тобто, церкви і, ну, якби створювати нові церкви. But lately the Lord has been impressing upon me it's time. There are enough, there's only one true church, right? Jesus Christ is the head and we are his body. Але для Бога це лише одна з місій, яку я маю виконати, тому що я знаходжуся в тілі. And the Holy Spirit has really been impressing upon me the world doesn't need more churches. І Святий Дух насправді дуже надихає і дуже керує, коли і де, як відкривати. We need churches that preach and teach the truth. І ми маємо мати такі церкви, які вчать і розповідають саме правду. Because out there there's a lot of false doctrine in this world. І false doctrine. Perilous times. Paul told Timothy in the last days perilous times would come. І саме розповідати про останні дні, які чекають, і як ми маємо жити в ці дні. That people would give heed to seducing spirits and doctrines of devils. І щоб так розповідати, сповіщати про Бога, щоб люди не опинилися в аду. So there's a greater need in this hour to be preaching and teaching the truth of God's word to his people. І наскільки важливим є для нас, як християн, свідчити людям про Бога і розповідати істину. Amen. The pastor asked me this morning why I came to this church. І пастор сьогодні зранку запитав, чому я прийшов до цієї церкви. And to be honest with you, I've been praying. There were two churches that I wasn't sure which one the Lord wanted me to go to. І я молився, тому що в мене було дві церкви, в які я міг потрапити сьогодні, і я не знав, яку вибрати. And as often is the case, і якраз завдяки обставинам, I had my phone in my hand, I was getting ready to program an Uber. І коли я сьогодні зранку був, ну, в програмі деякій в Uber дещо шукав, and I said, Lord, which one do you want me to go to? Я запитав, Бог, ну, куди б мені поїхати сьогодні? So that's how I arrived here. Ну, і ось чому я саме тут. Amen. I don't want to take much time, Pastor. Я не хочу забирати багато часу. Дякую.